Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Гнівенко. Згідно із даними системи охорони здоров'я РНБО України, Дніпропетровська область у списку лідерів по вакцинації мешканців у віковій групі від 12 до 18 років. Скільки дітей та підлітків вже вакцинували на Дніпропетровщині, як і де можна зробити щеплення дитині або підлітку? Про це говоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це Наталія Шмалько, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги дітям і матерям Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Вона з нами сьогодні на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо вас, пані Наталія. Добрий день. Скажіть, будь ласка, перше запитання до вас. Чому потрібно щеплювати дітей та підлітків? Ну, тому що, по-перше, діти і підлітки, вони також хворіють. І варіант дельта коронавірусу, він на теперішній час вражає і цю вікову групу, і діти також мають ускладнений перебіг цієї хвороби. Тому і вже в світі, в країнах Європейського Союзу, в Америці розпочалася ця вакцинація, коли почав масово розповсюджився іменно варіант дельта, і почали хворіти діти цієї вікової категорії, і було розпочато вакцинацію дітей, ну, віком від 12 років. Були проведені дослідження, використовується вакцина Pfizer, і коли на території нашої країни теж почав циркулювати варіант дельта, і почали більш активно хворіти діти, то нашою також групою експертів було прийнято рішення і затверджено це відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я розпочати також вакцинацію масову дітей віком від 12 років. А от саме коли в Україні почалася ця масова вакцинація дітей і підлітків? Влітку ми ще почали вакцинувати дітей. Від 17 липня був перший наказ. Там були визначені діти з 12 років, які мали серйозний прогноз, несприятливий по перебігу ковіду. І це діти були з різними тяжкими захворюваннями. А також за соціальними показаннями, якщо необхідно було здійснити виїзд за кордон і вимоги країни, куди виїжджала дитина або родина, або це були там змагання, було вимога наявне щеплення. Наразі цей наказ вийшов наступний у нас в жовтні, 13 жовтня, номер його 2234, і вже визначено, що без обмежень всі діти від 12 років можуть отримати вакцинацію проти ковід. Пані Наталія, розкажіть, от скільки дітей та підлітків вже вакцинували на Дніпропетровщині? У нас здійснюється щоденний моніторинг, і на сьогодні першу дозу отримало 1527 дітей, а другу дозу 688. Тобто вже отримали взагалі щеплено 2215 дітей. Угу. Це багато чи мало, от якщо взяти там порівнювати з іншими областями, це хороший темп? Ні, зараз поки ще тільки розпочалася вакцинація, і тому ще поки що такого відслідкування, ну, немає по даній категорії. Тому це ж згода батьків, плюс вимоги до того, щоб дитину провакцинувати, в неї повинні бути всі її щеплення вікові, згідно календаря прививок, а також в неї не повинно бути гострих захворювань, алергії на будь-які компоненти з вакцини, що зазначено в інструкції. Так, до речі, от якою вакциною зараз щеплюють дітей? Тільки однією вакциною Pfizer, яка використовується у світі. Для дітей тільки Pfizer. Угу. Визначена. З якого віку можна вже щеплювати 12, дітей? Тільки в нашій країні з 12 років.
Зрозуміло. От ви сказали, що спочатку щеплювали дітей по показникам, або якщо треба було їхати там за кордон, терміново, зараз вже щеплюють всіх бажаючих. Скажіть, будь ласка, якщо там черга на вакцинацію дітей та підлітків, всіх немає такого, що в першу чергу все ж таки треба щеплювати тих дітей, яким це необхідно за показниками? Чи немає такого пріоритету цих дітей? Ні, такої немає, тому що вакцина у нас є в достатній кількості. І бажання батьків, тут є згода батьків, із 14 років згода також і дитини. Тому як тільки вони приходять на пункт щеплення, їх оглядає педіатр. Педіатр визначає, що у них є всі необхідні вакцинації відповідно до календаря щеплень. Обговорюється можливий стан здоров'я на момент вакцинації, щоб не було гострих захворювань, алергії на якісь із компонентів вакцини. І є ще одне застереження, що якщо дитина перенесла міокардит, ну, ситуація можлива була після першої дози вакцини, і в цей промежуток дитина вдруг захворіла на міокардит або перикардит. Тоді друга доза не робиться до того часу, поки не будуть отримані додаткові наукові дані, чи можна в подальшому буде проводити щеплення таким дітям. От це єдине застереження по даній вакцинації іменно вакциною Pfizer і у дітей. Все. А так діти можуть бути вакциновані за бажанням батьків. Скажіть, будь ласка, як і де можна зробити щеплення дитині зараз у нас? В будь-якому із центрів вакцинації, але щоб була форма 63, і або педіатр може надати копію цієї форми, або надати якусь довідку, що дитина щеплена за віком. Тоді це можна зробити тоді в кабінеті щеплень за місцем медичного спостереження, або звернутися до будь-якого центру вакцинації, незалежно від там, де спостерігається дитина. Ви сказали, що потрібна згода батьків, діти повинні приходити до пунктів вакцинації з батьками, так? Це у нас підписується згода на вакцинацію, і визначена у нас дитина з 14 років має вже обмежену дієздатність, і разом з батьками вона теж підписує цю форму. А з 12 років це виключно батьки підписують, до 14, самі батьки. І треба, щоб дитина обов'язково була з батьками? Да, на цю процедуру, не лише дозвіл мати від батьків. Дозвіл надається прямо перед самою вакцинацією. І зараз послухаємо школярок, які вже зробили щеплення. Прийшла з мамою вакцинуватись від коронавірусу для того, щоб не захворіти, менше був ризик, щоб можна було їхати за кордон, не було абсолютно страшно і боляче. Я розумію, що якщо є можливість вакцинуватися, це є шанс на те, що це тебе якось захистить, і цей шанс варто використати. Отже, як ми почули, діти розуміють, що щеплення від коронавірусу може захистити їх, що вони зможуть виїхати за кордон. От, пані Наталію, скажіть, чи можуть діти отримати ковід-сертифікат, от, наприклад, для виїзду за кордон? Ні, поки що немає цього. Вони можуть отримати це в паперовому вигляді, але в дії ще поки що не визначена ця процедура, але за даними Міністерства охорони здоров'я, вона відпрацьовується. І в подальшому ми побачимо, як в цій системі можливо також зберігати ковід-сертифікати дитини. Або у батьків, або у самих дітей. Це поки що це не визначено. В паперовому вигляді це буде надана така, відповідно до зразку наявного, буде надана така ж довідка. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Ми сьогодні говоримо про те, скільки дітей та підлітків вже вакцинували на Дніпропетровщині, як і де можна зробити щеплення дитині. З нами на телефонному зв'язку Наталія Шмалько, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги дітям і матерям Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Пані Наталю, ви сказали, що отримати щеплення дитина може за наявності форми 63, де вказані всі її профілактичні обов'язкові щеплення, так?
Да, копія, да. Угу. Або якщо... копія, якщо дитина буде звертатися в якийсь там центр вакцинації. Або якщо це буде зроблено за її місцем медичного спостереження, в пункті щеплення, тоді педіатр оглядає і визначає, що дитина готова до щеплення і ну, не потрібно тоді цю форму там подавати. Угу. Тому що діти, це діти шкільного віку, ці форми можуть бути знаходитися в навчальному закладі, зберігатися, або в сімейній амбулаторії. Тому треба визначити, щоб дійсно у дитини були ці щеплення профілактичні. Угу. Якщо, наприклад, якогось щеплення не вистачає, можуть... Так, потрібно спочатку зробити своє щеплення відповідно до календаря, бути повністю захищеним та вакцинованим, а потім через два тижні від останнього щеплення можна проводити вже вакцинацію від COVID. Єдине, з чим можливо комбінувати, це вакцина від грипу. Це можна проводити незалежно від термінів вакцинації. Угу. От, до речі, і наступне запитання. От як поєднати щеплення дітей від COVID-19 з іншими щепленнями? Які поєднання? З іншими щепленнями тільки повинен бути проміжок 14 діб, а з грипом це не застосовується. Вакцинацію проти грипу це не застосовується. Яка зараз ситуація з щепленнями проти грипу? Чи щеплюються зараз підлітки, діти? Ну, це за бажанням батьків. Mm-hmm. Ми таку ситуацію, це вона не відслідковується, немає ну, це... потреби. Да, да, це за бажанням батьків, особливо дітей групи ризику з хронічними захворюваннями, які мають теж, теж ризик захворіти на грип. Це рекомендована вакцинація. Проти грипу це вважається рекомендованою вакцинацією. Вона не належить до обов'язкового. І розкажіть, будь ласка, які є протипоказання для щеплення дітей, бо ми знаємо, що і у дорослих є протипоказання, от які саме визначені, яким ну, дітям дітей, не можна? Якщо на момент звернення у дитини є гостре якесь респіраторне захворювання, то після 14 діб, як вже дитина буде здорова. Також це алергія, алергічна реакція серйозна в анамнезі на якісь із компонентів вакцини. І якщо дитина могла переносити міокардит або перикардит у період після першої вакцинації, ну таке теж можливо захворіти, і тоді друга доза не вводиться, поки не буде переконливих даних, додаткових даних про те, що це буде безпечно. А що це за захворювання таке міокардит? Це гостре запалення серця. Воно виникає після як ускладнення, після вірусних захворювань, бактеріальних захворювань. Це може бути. Угу. І тоді щеплення не можна робити? Так. Ви сказали, що щеплюють дітей та підлітків лише вакциною Pfizer. А чому? Тому що тільки виробник цієї вакцини провів ці дослідження і надав їх для використання. І тому країни, які розпочали цією використовувати як в клінічних іспитаннях, було доведено і про її безпеку іменно тільки цієї вакцини. Інші вакцини не досліджувалися дітей. Тому і була вирішена наша теж експертна група, яка створена Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики, і вони також надали рекомендації, що і в Україні теж використовувати цю виключно тільки цю вакцину, яка подала відповідні документи про безпеку вакцинації у дітей. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро. Нагадаю, ми сьогодні говоримо про вакцинацію мешканців Дніпропетровщини у віковій групі від 12 до 18 років, а саме скільки дітей та підлітків вже вакцинували на Дніпропетровщині. І з нами на телефонному зв'язку Наталія Шмалько, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги дітям і матерям Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. І пані Наталі, останнє запитання для наших радіослухачів, які щойно там долучилися до нашого ефіру. Нагадайте, як і де можна зробити щеплення дитині або підлітку? Звернутися, по-перше, звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра, там, де дитина укладена декларація на медичне спостереження. Визначитися, що у дитини є всі обов'язкові профілактичні щеплення відповідно до календаря щеплень. Порадитись, що у дитини немає гострих захворювань, немає інших протипоказів, це міокардити,
і якась серйозна алергічна реакція на ті компоненти вакцини, які визначені в інструкції. Якщо всього цього нема, або якщо ще дитина має якісь там, може бути це онкологічне захворювання, там в анамнезі, або якісь інші захворювання, які потребують, можливо, і консультації вузького спеціаліста на предмет ремісії або загострення, і тоді визначитися, що дитина готова к вакцинації проти ковіду. І тоді це можливо буде зробити або в пункті щеплень в тій же амбулаторії, де дитина спостерігається, або звернутися до центру вакцинації, де зручно. І вся процедура відбувається лише через сімейного лікаря. Ну, так, для дітей так прописана така процедура, щоб все ж таки з'ясувати її іменно вакцинальний статус. Угу. А це неможливо зробити, якщо б просто звернутися до центру вакцинації і немає при себе ніякої медичної документації взагалі, щоб це було зручніше і для батьків, і для дитини, і для медичного персоналу, це краще зробити за місцем медичного спостережень. На теперішній час вакцина доступна. На жаль, діти теж вражаються і тяжко переносять коронавірусну хворобу. Тому на сьогодні є можливості, вакцина доступна. Ще хочу сказати, що якщо в родині хтось з членів родини мають якісь захворювання, або це переживають разом ці особи з якісь там з інвалідністю, з якимись там потребами особливими, або це похилого віку, то ця група ризику, то краще за все, щоб всі члени родини були вакциновані. Це зменшує ризик хворіти і не бути ризиком для інших членів родини. Тому і потрібно робити цю вакцинацію майже всім членам родини. Дітям з 12 років. На сьогодні це діти з 12 років. Це їм дозволена вакцинація. В інших країнах вже почнеться вакцинація дітям з 5 років. В результаті досліджень, розширюється. Тобто, можливо, що дітей будуть щеплювати із 5 років, зрозуміло. Можливо, в інших країнах це вже проводиться. Дякуємо вам, пані Наталія. Нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про вакцинацію дітей та підлітків на Дніпропетровщині. З нами на телефонному зв'язку була Наталія Шмалько, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги дітям і матерям Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сухач, інженер ефіру Микола Нікалішин. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».